Дуже добре. We are ready. Ми готові. Вітаю! Наш ефір продовжує прес-центр. В студії працює Тетяна Барська. В нашому місті пройде чемпіонат світу з воднолижного спорту та вейкбордингу серед студентів. І сьогодні нам розкажуть про саме про цю цікаву подію наші організатори цього спортивного змагання. У гостях у нас сьогодні голова технічного голова технічного Всесвітньої федерації студентського спорту комітету і проведення міжнародних змагань Філ Чейз, представник Всесвітньої федерації студентського спорту і загальних питань Алехандро Гуера, виконавчий директор спортивної студентської спілки Вікторія Завальнюк, голова комітету фізичного виховання спорту Міністерства освіти і науки України, генеральний секретар спортивної студентської спілки Вадим Стеценко та Олексій Мартинов, президент Федерації воднолижного спорту та вейкбордингу України. Вітаю вас, шановні гості. Дуже раді бачити вас на телеканалі «Відкритий». Передаю слово перше вам, пан Олексій. Розкажіть, будь ласка, взагалі про цю подію. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Мы очень долго шли к этому шагу, 13 лет. И через 13 лет мы с вами сегодня можем констатировать то, что нашему городу Днепр отдано право проведения чемпионата мира среди студентов, который состоится в 2020, в следующем году, в сентябре, с 22 сентября по 27. Что представляют собой эти соревнования? Это настоящий чемпионат мира, на котором будет не совсем привычная для нас формула, потому что одновременно будет происходить соревнование по вейкборду на одном стадионе справа от кейбл-парка, который находится в городе, и воднолыжные соревнования по классике, это слалом, фигурное катание и трамплин, которые будут находиться слева от кейбл-парка Синтоза. Всего к нам должно приехать порядка 30 стран. Мы надеемся, что количество людей будет от 150 до 200 участников, плюс достаточно там 50, может быть, 60 человек, сопровождение, тренеры, судьи. Максимально, я думаю, где-то до 300 человек будет приезжих. Ну и все мы, которые придут смотреть, которые будут болеть, в том числе за нашу команду, которую будут представлять спортсмены нашего города, нашего клуба и нашего ДЮСШ городского. Дякую. Передаю слово далі пану Вадиму. Розкажіть, будь ласка, про організацію цього конкурсу. Чи складно було прийняти в ньому участь? Що для цього потрібно було? І взагалі розглядалися інші країни, міста для проведення цього змагання? Дякую. Шановні телеглядачі, я хочу трошки дати такої інформації короткої, що сьогодні ми потужно займаємося розвитком студентського спорту в Україні, проводимо різноманітні змагання, починаючи там всеукраїнські універсіади, масові заходи для залучення наших студентів до активного життя, до спортивного життя. А також представляємо гідно нашу державу на міжнародному рівні. Ми в цьому році стали номер один в Європі. За результатами чемпіонатів Європи Україна номер один серед 53 країн. Також ми входимо в десятку кращих країн світу з розвитку студентського спорту. І ми пішли далі. Ми хочемо, щоб на території нашої держави проводились міжнародні змагання. Чемпіонати світу, а можливо, в подальшому це буде і універсіада, і європейські ігри. От. І тому дякуючи Федерації воднолижного спорту України Олексію, який все-таки має бажання і має всі умови для того, щоб провести ці змагання на території Дніпра. Повністю є підтримка мерії міста Дніпро. Сьогодні ми в цьому всі побачили цю підтримку зі сторони мерії. От. І ми 2 роки назад подали таку заявку ФІСУ для того, щоб ФІСУ прийняло рішення проведення чемпіонату світу в 2020 році саме в місті Дніпро. Розглядалися 3 країни, наша презентація була краща, от, і ми готуємося до цього такого знаменного проведення і першого проведення такого чемпіонату світу серед студентів в Україні.
приїхала сьогодні інспекція, я думаю, вони скажуть своє враження від того, що вони побачили. А з мого боку, організація є на високому рівні, спортивна база є найкращою у світі. Всі умови, ті, які передбачаються, вони високого рівня, проживання і організаційного плану питань, я впевнений, їх не буде. Дякую вам за відповідь. Наступне запитання до представника Всесвітньої федерації студентського спорту Олександра Гуера. Перекладіть нам, будь ласка, запитання. Стосовно, які були головні вимоги до локації проведення цього міжнародного змагання? Alejandra, may you please tell us what are the main requirements for the organizers to hold these competitions? Good afternoon. Basically, what FISU is looking for is a high level of organization. So they need to have a good experience, of course, and in the case of NIPRO and the National Federation is the case because they are hosting every year one or two international competition at the world or the European level. And of course, having the technical conditions to have this event, to host this event. And we had the opportunity yesterday to visit the sport complex with Phil. And as he mentioned in the visit, is a top level competition, water ski competition venue. So we are glad to bring the World University Championship next year here because we will have for sure a high level competition for the first time, including not only the water ski but also the wakeboard. В першу чергу при виборі країни організатора змагань ми звертаємо увагу на той досвід, який вже мали організатори під час проведення змагань такого рівня. І ми звернули увагу, що у місті Дніпро щороку проходять міжнародні змагання, такі як чемпіонати Європи та світу. Також, в другу чергу, ми надаємо увагу тим місцям, де всі вимоги співпадаються з міжнародними правилами проведення змагань такого рівня. Вчора Філ та я мали змогу своїми очима побачити, що у місті Дніпро на найвищому рівні створено стадіон та всі умови для його проведення. Цього року ми будемо раді наступного року приймати у місті Дніпро і бачити, як будуть проводити ці змагання. Ми дуже очікуємо на їх проведення. І особливістю цих змагань буде те, що це будуть не тільки змагання з воднолижного спорту, але й з вейкбордингу. Дякую вам за відповідь. Thank you for your answer. Таке питання. У якій країні, у якому місті минулого року проходило змагання з цього виду спорту? Can you please tell in which country and in which city such competitions held last year? Last time. Yes, the last one was in a little town called Ogata Village in Japan, which is close to Akita. And it was very, very successful. But the town was much smaller than this one, so we're hoping this one's going to be much more successful in terms of turnout. Минулого разу такі змагання проводилися у Японії поблизу міста Якіто, проте вони були значно менші за своїми розмірами. Ми очікуємо значно більшу кількість учасників на цих змаганнях. Дякую. Thank you. Скажіть, будь ласка, питання до Вадима. Що треба підготувати ще в нашому місті у Дніпро, щоб прийняти таку кількість людей та готові ми до цього і як будемо? Ми пропрацювали організаційні питання, починаючи із підготовки оргкомітету такого, який буде об'єднувати і Федерацію водолижного спорту України, і місцеві органи виконавчої влади, і спортивну студентську спілку України, і Міністерство освіти і науки України. От там, де передбачається організаційні питання, у нас там все розписано коротко, це починаючи з підготовки регламенту положення, от реєстрації приїзду, розселення, харчування, відкриття, закриття, проведення тренувань та змагань.
от, а також культурної програми. Тому ми зараз починаємо підготовку, і кожна сторона буде мати свою відповідальність в цих організаційних питаннях, і ми будемо рухатись, і впевнений в тому, що всі терміни ми витримаємо і підготуємось, і проведемо ці змагання на високому рівні. Дякую. І прокоментуйте, будь ласка, ще таке питання. Саме змагання буде проходити декілька тижнів, але у нас робота буде тривати цілий місяць. Тобто цілий вересень. Спочатку приїдуть до нас команди тренуватися, а тоді вже буде проведено. Змагання будуть відбуватись протягом одного тижня. От, і ті команди, які будуть мати бажання приїхати раніше, їм будуть надані умови для того, щоб вони приїхали, розселилися і могли підготуватися до змагання. Так називаються тренувальні збори для перед підготовкою для участі. От, але організаційна підготовка вона буде тривати рік. От, і ми починаємо. От, а самі змагання вони відбудуться протягом одного тижня. Дякую. Ваці ще щось доповнити? Пожалуй, нет, если только у вас какие-то вопросы. Дякую, у мене вже нема запитань, наша прес-конференція добігає кінця. Дякую за те, що завітали до прес-центру на телеканал «Відкритий». Бажаю успіхів вам та майбутнім спортсменам. Спасибо, вам всього дякуємо. Хорошого. Нашим телеглядачам теж гарного настрою. Зустрінемось до наступного включення.